Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Цього разу наша знімальна група побувала у Чернівецькій області, у селі Валява, на фестивалі кукурудзи, який зібрав аграріїв з усієї Західної України. Під час масштабного дійства говорили про рентабельність кукурудзи, методи її посіву, обробітку та збору. Компанія «Механік» тут представляла техніку для невеликих господарств, які займаються тваринництвом, тому що саме кукурудза є якісним кормом для великої рогатої худоби. На святі проводили показ причіпного кормозбирального комбайна 3975 та трактора «Джон Дір 7930». Компанія «Механік» – це офіційний дилер «Джон Дір» в Західному регіоні. Головне завдання компанії «Механік» – це продавати техніку «Джон Дір», але головне, що крім техніки «Джон Дір», яка є еталоном в агробізнесі, це також продавати оригінальні запасні частини і мастила для цієї техніки. І головне – це пропонувати якісний сервіс, без якого техніка може зупинитися на полі. І наше головне завдання – реагувати на запити клієнтів і своєчасно проводити технічне обслуговування, гарантійний ремонт і всякі ремонти, які виникають на полі. Компанія «Механік» працює на ринку України з 2010 року, це вже більше ніж 3 роки. І головний здобуток нашої компанії – це команда, це колектив, тому що легко набрати людей на ринку праці. Але для того, щоб обслуговувати техніку «Джон Дір», потрібні високоякісні спеціалісти, які мають гарний досвід ремонтів і роботи з технологічним обладнанням. Для того, щоб досягти певного високого рівня якості, треба проходити не тільки навчання, але і мати досвід практичної роботи. А на це йдуть не тільки тижні, місяці, але й роки. То зараз якраз пройшло більше ніж 3 років, і ми маємо дійсно такий гарний колектив. Головне, костяк серця – це не тільки продажники, але й сервісні інженери, тому що наша компанія зараз може надати любого рівня складнощі ремонти, допомогу. І також показник якості роботи наших сервісних інженерів – це складні зборки, наприклад, сівалок точного висіву DB55. І бувають такі випадки, коли інші дилери звертаються до нас для того, щоб ми надали наших сервісних інженерів для виконання пусконаладочних робіт того обладнання, яке завозиться на Україну. Компанія «Механік» не просто продає техніку, а несе відповідальність за якісну роботу техніки в полі. Дійсно, це так. Компанія «Механік» несе гарантійні зобов'язання. І в разі, якщо клієнт купує нову техніку, то ми повністю надаємо гарантійне обслуговування і гарантійний ремонт. Для того, щоб забезпечити якісний сервіс, компанія «Механік» також в цьому році запустила сервісний центр в Івано-Франківську. Для того, щоб дійсно якісно обслуговувати техніку «Джон Дір», в якісному приміщенні є повна наявність інструментів і та матеріально-технічна база, яка необхідна для ремонтів складної техніки «Джон Дір». Ми надаємо можливості розвиватися та підніматися по кар'єрним сходинкам молодим спеціалістам, студентам та випускникам вищих навчальних закладів. Так, ми співпрацюємо з освітніми закладами та навчальними проектами. І ось минулого місяця працевлаштували кількох студентів з механік-школи нашого спільного проекту з агрохолдингом «Мрія». Ми з механіками маємо нас як стратегічний партнер тут, який знаходить і має тут сервісну базу. И из этих сервисных два уже есть, и третий сейчас на подходе, да, в Закарпатье. Мы можем благодаря этим станциям обеспечивать нашим клиентам с тем услугам, которые им необходимы. Посівні площі під кукурудзою в Україні сягають майже 3,5 мільйонів гектарів. Це приблизно 14% ріллі, хоча за останні 10 років посівні площі з кукурудзою збільшуються. В основному цю культуру вирощують на силос або зерно. Такі семінари, переконаний агроном з Івано-Франківщини. Це добра нагода побачити на власні очі розвиток різних гібридів, познайомитися з новинками техніки і переконатися у її ефективності.
Семінар «Захід цікавий». Дуже цікавий захід. А скажіть, будь ласка, а от техніка, яка вас зацікавила? Яка техніка, звичайно, це фірми «Механік». Я бачу, джондіри у них потужні. І я пересвідчуюся на сьогоднішній день, що джондіри на нашій зоні якраз для того, щоб вони працювали. Вони і комфортабельні, і в обробітку вони, і обслуговування вони дуже доступні. Можна навіть прирівняти до того, що доступні в тому, що навіть до нашої техніки, як, звичайно, кожен з трактористів, які пересіли на таку потужну техніку, вони легко її освоюють. Людина народжується для щастя, для любові, для того, щоб додавати своїх барв до картини світу, роблячи його яскравішим, прекраснішим і добрішим. Цих людей, яких я зараз запрошую до розмови, Бог обдарував саме такими талантами і можливостями. Знайомтеся, Ганна Чемера, Роман Шупер, село Вікно Гусятинського району. Вітаю вас. Доброго дня. Дуже приємно ходити в гості. А ще приємніше, коли гості приходять до тебе. А в мене сьогодні подвійна радість. Двоє гостей завітало на програму «Сільський календар». Село Вікно. Це гарне село, так? Дуже, дуже гарне село, історичне. Недавно ми обдумали те, що у нас буде скоро 550 років в нашому селу. Угу. І плануємо на слідуючий рік, село засновано в 1464 році, на слідуючий рік ми будемо відзначати 550-річчя нашого села. Село наше дуже мальовниче, дуже гарне, воно знаходиться в підніжжі Товтер, там, де цвіте неопалима купина і де нутрують джерела вікнин. Таких рідкісних явищ, як в нашому селі, немає ніде, напевно, на Тернопільщині і, може, і навіть на Україні, через те, що неопалима купина – це є така квітка, яка занесена до Червоної книги, і вона дуже рідко зустрічається на Україні. Так само і джерела ваші? Джерела теж. То є ще залишки Сарматського моря, яке колись тут плескалося на нашій території. І з тих залишків залишилися дві вікнини. Одна вікнина – вона така ще в такому первозданному вигляді, як вона колись була, а одна вікнина огороджена, і наші люди освячують там воду. Так що вода в вікнині освячена, можна в будь-який час набирати, пити, і можна миватися нею, і дуже вона корисна така. Головне, що ті джерела, вони ніколи не замерзають. Там температура така тримається, щоб які морози по 30 градусів, в вікнині не замерзає ніколи. То джерело ніколи не замерзає. А тепер я би хотіла, щоб ви розказали трошки про себе. Роман Шупер, завідуючий клубом, чи директор будинку культури? Як завідуючий клубом. Завідуючий клубом, сільським клубом. Так. А Ганна Чемера, ви завідуюча сільським музеєм. Не тільки завідуюча, вона і створила цей музей, придбала всі рідкісні речі, вона організувала це все, добилася, щоб виділили всі кімнати, всі, один поверх цілий, там багато, рідкісний музей, рідкісний. Ганна Чемера, будь ласка, розкажіть детальніше. Я працювала все життя медичним працівником, і так, як по довгу службі, мені приходилося бути в кожній хаті. Любила я дуже свою роботу, і я що спостерігала, як я ходила по людських хатах, до хворих, до дітей, то я бачила, що в селі дуже багато людей мають такі рідкісні музейні експонати, які дехто навіть і викидав. А дехто навіть своїм оком не побачив, що це рідкісне. Так, так. А я по покликанню своєму і медичний працівник, і ще маю своє покликання історик. Дуже люблю історію. Ну і мені так, оскільки я ходила по хатах завжди, по викликах до хворих людей, я бачила, що багато експонатів можна зібрати, і люди з задоволенням їх дадуть. Я дивлюся, що мені всі люди, до кого я звернулася, всі люди пішли на зустріч. Це що, фотографії? Фотографії, різьба всяка на дереві, старовинні ікони, старовинні такі образи, ікони, то само собою, і образи, в нас кажуть образи, такі під склом, старовинні образи, і кераміка, і всякі там глиняні вироби.
Я створила на території бувшої контори колгоспу, там є 7 залів, і там є так, один – історія села, так як я написала «Село вікно, історія сьогодення» книжку. У мене в руках так. «Село вікно, історія сьогодення». І я хотіла історію села передати в експонатах. І хотілося, щоб люди бачили фотографії, бо тут я не могла, я була в такій матеріальній скруті, що я не могла великої книжки випустити, а лишилося дуже багато фотографій і багато матеріалів. І я хотіла то зробити, щоб це було в музеї, щоб люди могли зайти і бачити своїх дідусів, бабусів, свою родину і всі події, які колись були в селі. Ну і так мені вдалося на території колишньої контори колгоспу. Вона залишилася пуста, і так мені виділили приміщення, і я поступово... І ви сама це приміщення привели так, до... Так, сама. Такого вигляду, що можна було розмістити музей. Воно 20 років то приміщення вже пустувало. І там вже, знаєте, яке воно вже було запущене. Прийшлося мені дуже, мені помогла багато вчителька історії, Людмила Володимирівна Зброжик. І допоміг мені Василь Процишин, такий наш односелець, який зробив мені ремонти безкоштовно. Бачите? Так. То є люди ще такі, і ви на громадських засадах працюєте в тому музеї? Так, я на громадських засадах працюю. І музей такий, я чула про цей музей, ми обов'язково приїдемо до вас. Пане Романе, а чим ви займаєтеся? І про себе трошки розкажіть. Я знаю, що ви писали гуморески і дуже... Так, так. Ну, з чого це почалося? Я народився в цьому мальничому вікні в 1958 році. Скільки мене долі не кидали і служив в Німеччині в армії. Мав можливість залишитися там на сестрочну службу в Німеччині. В Англії був в 1994 році, хотіли мені продовжити візу, я там був 3 місяці. Ні, таки, закінчив Бручівський технікум. От давали мені направлення в Бручівський технікуму, бо я з віднакою закінчив, в Київську академію, щоб я працював в технікумі викладачем. От направляли мене туди. І в Англії доля кидали, і в Німеччині. Ну, бачите, чомусь мене тягнуло до свого села, до тих мальовничих гір, до тої красоти цієї, що в нас окружує. Так воно є, що людина якось сама собі підказує, де їй бути краще. Так, і це. Потім, ну як, працював в колгоспі механіком. Потім мене попросили працювати дяком в церкві громадянами. Ну, я згодився, бо там старший чоловік такий був старенький, вже захворів. То ви зараз дякуєте? Дякую вже, так. А вірші пишете тепер уже, якщо ви дяк, то вірші пишете? А потім склалася так доля, що мені треба, ну, як одна жіночка працювала завклубом у нас, от, і їй треба було трошки відлучитися, ну, заробити гроші, щоб поїхати. І попросили мене, щоб я пішов туди працювати. І відтоді я так почав писати ці гуморески. Їздив на конкурс ЗПК в Копєченці, Грицьова шкільна наука, на якому в минулому році, в цьому році я зайняв перше місце в номінації авторів. Гуморески дуже сподобалися, сприймали їх гарно. І Гриць Драпак, пан Гриць Драпак, він був голова журі. А членом журі в нас ще був Микола Базів з Усятина. І він мені подав таке натхнення, запропонував мені випустити збірку гуморесок своїх. У мене багато гуморесок, понад 70 гуморесок. І я так ще вагався, чи випускати, чи не випускати. А потім ми зустрілися на святкуванні Дня Незалежності в Гусятині з паном Миколою Базовим. І він мені таке натхнення подав, що я таки не міг відмовитися цього. І я зараз готую до друку ці свої гуморески. От, понад 70 гуморесок. Я думаю, що їх випущу і в скорому часі ми їх будемо читати. Не тільки на Тернопілі, бо зараз мої гуморески читають, ще читав цьому на конкурсі по всій Україні. В Черкасах, в Києві, Миколаїві, в Закарпатті. Дуже сподобалося. Я не просто не хочу хвалитися, розумієте? Роман дуже здібний, крім гуморесок, він пише вірші. Він багато написав для нашого репертуару, бо я співаю в сільському хорі. І в церковному, і в сільському хорі, і він написав багато дуже пісень. І про медобори, і про наше село Вікно, і я навіть, може, один куплетик заспіваю, бо він йому не можна співати. Я не можу батько помер, жалоби. Так коротенько про село Вікно і про Романа. Він досить здібний чоловік, і я вважаю, що такі люди наше село, як кажуть, прикрашають, бо ми ще маємо такий потенціал. Я дивлюся, його дочка Уляна, я думаю, я вже в старшому віці колись Уляні залишу музей. Уляна закінчила педінститут, дуже розумна, співачка гарна, і вона цю роботу музейну, я думаю, вона не закине того всього, що я придбала і що я зробила для того музею. Я надіюся на Уляну їх.
вона не підведе. Бачите, які гарні люди живуть у наших селах. Днями, пам'ятаю, було таке свято День сільської жінки. Навіть таке є. День сільської жінки. Ну, але для сільської жінки, я б от хотіла, от скажіть мені, пане Романе і пане Ганно, свята буває рідко. От будні, жіночі будні, будні сільської жінки. От що? Ви знаєте, трудні наші будні сільської жінки, але все одно людина, якщо вона захоче, то десь якісь проміжки є такі, що можна себе, як то кажуть, посвятити чомусь. І мистецтву, і співу, і якимось виходу на природу, і навіть за тими грибами походити, які в нас зараз дуже були, щедро вродили. І за тереном, і за шипшиною, і назбирати лікарських трав, які в нас на острів Скалі є зараз дуже багато, бо вона занесена до заповідника, заповідник Медобори. І там збереглося дуже багато рідкісних трав. Я сама збираю, сушу лікарські трави. Які саме? Які такі найбільш цілющі? Найбільші цілющі на нашій скалі, то є так, і валеріана є. І звіробій є, і ці ягоди такі суниці лісові. І є такі суниці, які схрещені з полуницями, що то є гідник дуже. Є лівець, він від нирок. І то все природне. Все природне, і дуже воно далеко від траси, що ніяких там ні порохи не попадає, ні нічого там не попадає лишнє. І я вважаю, що то дуже ті трави з наших тих скал, вони цілющі, дуже вони корисні для людей. Пане Романе, а ви можете прочитати от вірш якийсь, прочитати нам? Можу прочитати. До цього, як я почав працювати в клубі, почав писати ці гуморески, я писав багато віршів. Пісню написав «О Мати Божа, наша цариця, до покрову Пресвятої Богородиці, ми зараз і в церкві Громелеві співаємо». І вірші написав, звертаючись до Бога. Я можу прочитати, будь ласка, якщо. Будь ласка, прочитаємо. Вірш називається «О Отче наш». «О Отче наш». Прийми молитву щиру, що виливається до Тебе з наших уст. Допоможи нам мати тверду віру і жити так, як жив Твій Син Ісус. О Отче наш, зійшли нам ласки свої, щоб ми не впали в безлічі гріхів, виконували заповіді Твої і йшли шляхом, яким Ісус нас вів. О Отче наш, усі ми Твої діти, дай сили нам, відкинь від нас свій гнів, щоб нести хрест могли і все терпіти, як ніс Христос, як Він за нас терпів. О Отче наш, прости нам всякі злоби, зухвальство, гордість, а найперше гріх, дай мужності розкаятись у собі і стати під Ісусів оберіг. О Отче наш, поглянь на Україну, змилосердися, просимо Тебе, дай щастя, долю, волю солов'їну, хай під опікою Христа завжди буде. Багато моїх віршів було опублікувано в газетах, як «Стежина до матері», я придумав цю вірша пісні, ми співаємо. «Боже, ще я». Так, і це «Дорога до Зарваниці». А ще хочу вам прочитати один вірш такий. «Люблю тебе, мій милий Боже». Будь ласка, будь ласка. «Люблю тебе, мій милий Боже, люблю, Спасителю ти мій, люблю, як серце моє каже, люблю, як каже розум мій. Для мене душа моя до тебе лине, до тебе лине все єство, бо ти є джерело спасіння, бо ти єдине божество. Для мене ти одна надія, для мене в світі тільки ти. Тебе я скривдити не смію, не зможу, Боже мій святий. Коли ти, Боже, є зі мною, біль і страждання є легкі, своєю вірною рукою знімаєш болі дні важкі. З тобою все я подолаю, з тобою все перетерплю. Тебе я, Боже, прославляю, тобою, Боже, я живу. Хочу, щоб непохитна віра завжди жила в душі моїй, любов правдива, терпелива, була завжди у вірі цій. Буду в покорі і в терпінні усе життя свій хрест нести, щоб для душевного спасіння у Царство Боже увійти. Пані Ганно, а ви хотіли нам щось заспівати?
Чому? Заспіваю обов'язково, але я хочу вам сказати, що я випустила «Мелодії бускових скель», таку книжечку, і я зібрала такі пісні, які співали суто в наших селах. «Вікно», «Грималів», там всі навколишні села. І минулого року Роман нас, мене і мою напарницю по співу Олю Сербай завіз Гусятин, щоб ми заспівали з моєї книжки одну пісню. І ми заспівали пісню, і ми зайняли перше місце по Гусятинському району. То якраз на самому Покрові, то була пісня про повстанця, який пішов з дому і як повернувся, то не застав нікого вже, що двері, вікна були забиті дошками, мама померла, а дівчина його любима вийшла заміж за той час, поки він був його. Збирався стрілець в далеку дорогу, прощався своєю милою, прощався з матусею дуже старою, просив доглядати її. А мати за сином плакала всі ночі, а мати синочка виглядав вікно, і тихо хтось плакав в саду під вишнею, то плакала мила його. То є наша місцева пісня. Так. А яку ще місцеву таку забуту, що ніхто не знає її теж? Я якраз дуже багато тих пісень помістила, я всіх їх знаю, я поставила на ноти. Я, крім того, ще помістила і «Віваті», які в нас співали на весіллях, дуже тоді було модно, і кожному під характер. А зараз співають «Віваті»? Рідко вже, але кожному під характер, і стрілецький, і повстанський, але ті пісні такі, що їх ніде не знайдете, в ніяких пісенниках ніде ви не знайдете їх. То є суто наші з наших сіл. То я хотіла ту пісню Романову, бо він не може співати. То ви заспіваєте. То я заспіваю один куплет. Давай. О, Україно, моя мила, моя прекрасна сторона, село моє ти породила, у світі кращого нема. Моє село, моє вікно, для мене в світі ти одно. Манить мене моя земля, для тебе завжди буду я. Як село ваше йде до кращого в селі? Йде, життя йде до кращого? Наше село живе тим, що дуже багато є заробітчан, які виїжджають за кордон на роботу. Багато у вас заробітчан? Багато. А діти їхні покинуті? Їхні діти, в основному їдуть вже такі, які мають на кого залишити діти. І наші жінки дуже підняли добробут нашого села. Хлопці молоді їдуть теж на заробітки, їдуть в Москву, в основному в Росію. Ну, і дехто там і за кордон їде. У нас 80 жінок за кордоном працює. Село живе. Я дивлюся, село розбудовується, і всякі концерти, Роман там то все організовує, і День села недавно був. І дуже гарна футбольна команда є, хлопці молоді дуже зайняті. Зараз вони виборювали першість району. Друге місце взяли. Я не цікавилася ще. Одним словом, молоді дуже є, красиві дівчата. У нас недавно пан Федорович був, який спонсорував на той музей, він мені основному з Варшави. Що я відкрила тих 7 залів, то в основному пан Федорович мені, Вітоль Федорович. Він звідки? З Варшави? Він з Варшави, так. Він є директором навігації Варшави. А корінь його звідси, з нашого вікна. І він недавно був на Дню Незалежності, якраз концерт був, наші дівчата молоді, красуні. А той фільм про Роксолану, він пройшов вже по всьому світі. І він каже, що таких Роксолан, як в вікні, навіть не знаю, чи в гаремі такі були красавиці. То дуже сподобалось, бо казав, дуже ладні дівчини. Хочу сказати, фермер у нас є такий Василь Іванович Ванярха. І зараз голова сільської ради, його добрий товариш, вони стараються для села. І голова щойно проробив дуже малий срок, але бачу, що такий порядок хоче тримати в селі і багато робить для села. Так що у вас злагода, спокій, мир. Так, одне єдине, що який недостаток в нашому селі, мені здається, то забагато наші чоловіки п'ють спиртного. Ото єдине, що можна, як кажуть, прикоротити. Бо в нас я відкрила музей, і там є фотографія
наших молодих людей, які в просвіті були, і товариство «Просвіта» мало ще при собі таку антиалкогольна була, серед них була пропаганда, і таке товариство було тверезості, і я вважаю, що воно потрібне зараз для вікна і для всіх-всіх. Я так вважаю. Так, а ви як кажете? То є наша загальна біда. Так. Так, загальна біда. Ну, як такої, оскільки я вкликав... Але як тоді громада втручається? Ви знаєте, що є сім'я таких алкоголіків? Є такі у вас чи немає? У нас мало так, є. Таких нема, аж, але все одно я вважаю, що зловживання алкоголем то... Дуже погано. То є наша трагедія. Та в основному так старші люди. Молодь приходять до клубу, скільки я займаюся з молоді. Вони рідко таки напиваються. Так. Ну там де хтось може випити собі так, потрошки покричати так по-сільському. А так, ні, так в основному молодь не так дуже. А більшість таке середнє покоління. Отакі. Я дуже вам дякую за те, що ви прийшли до нас на програму. Я думаю, що ми обов'язково, наша знімальна група ще приїде до вас в музей. Обов'язково. І зайде у вашу церкву. У вас одна церква в селі? Дві церкви, так? Але мир і злагода між громадами. Зараз так. Так. Дякую вам, дуже дякую. І бажаю вам тільки всього найкращого. Головне – здоров'я. А все решта буде, дай правда? Так. Запрошуємо вас на День села, на святкування Дня села в наступному році. Запрошуємо. Дякую. Будь ласка, приїдьте. Дякую. Ви дивилися програму «Сільський календар». Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедро-щедрого врожаю. А ще задоволення від своєї праці. На все добре. Генеральний партнер програми – компанія «Механік». Офіційний дилер техніки «Джон Дір».